Шановний пане головний прокуроре, шановні колеги, я надзвичайно ціную участь Міжнародного кримінального суду, вашу особисту участь у мобілізації всіх ресурсів і початку розслідування жорстокого порушення Росією міжнародного гуманітарного права. Народ України вимагає справедливості, весь цивілізований світ вимагає справедливості, і ця вимога є, звісно ж, невідкладною. Росія вчиняє систематичні масові воєнні злочини, злочини проти людяності в Україні з 2014 року. Але, на жаль, не було достатньої міжнародної реакції, ніхто з їх організаторів, виконавців вищого рівня не був притягнутий до кримінальної відповідальності. Well, Prime Minister, first, it's a great honor to be here. And I think it speaks volumes that with all the other responsibilities you have had found the time to engage with me as prosecutor of the International Criminal Court and are joined by, of course, the Minister of Justice, the Prosecutor General of Ukraine, but also the Minister of Defense, the Minister of Interior, and other senior officials. I think this shows the importance that legality and the rule of law has at the moment. I have said repeatedly since we opened this investigation that we have to get to the truth.